Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на півдні говоримо з колишнім співробітником СБУ, а також експертом Українського інституту майбутнього Іваном Ступаком. Пане Іване, вчора була просто неймовірна атака, ейфорія, що, по суті, вже Херсон взяли, купа повідомлень про це. Сьогодні ж про ситуацію на півдні практично не обговорюють, зовсім небагато інформації. Чому так? З'явилося сподівання, очікування, що дійсно буде щось, якась гарна новина наприкінці серпня місяця. Але я дуже всіх попрошу, поки що ми мовчимо, ми всі тримаємо кулаки, оскільки наступ – це завжди втрати, це завжди неможливо наступати і не втрачати життя військових, життя цивільних, неможливо не руйнувати інфраструктуру, тобто втрати будуть, на жаль. Це раз. Росіяни чинять опір, це два. Вони дійсно зробили класні укріплення, вони є. Є росіяни, які вміють воювати, не всі з них оці мобіки, як ми там звикли їх називати, свіні собаки. Є професійні військові, є навчені військові, знають, як діяти самостійно, в групі, в підрозділі. Є зброя, є техніка, вони можуть чинити супротив. Але, скажімо так, скажу фразою класика, льод тронувся, господа присяжні засідателі. Тобто крига пішла, крига почала рухатися, ми дійсно бачимо, що щось відбувається. Можна робити певні обережні висновки, дивлячись там ватні пабліки, і там багато таких цікавих, але проти суперечливих речей вилізає. Однак вони всі підтверджують, що фронт нужно немножко вирівняти. Тобто, ну, вони кажуть, що фронт треба рівняти. Значить, він вже не такий, не в такому сталому положенні, який він був буквально ще вчора, позавчора. Власне, я хотів також запитати, як висвітлювати події на півдні, так? Адже одні постять меми, інші доволі справедливо, як на мене. Це суб'єктивна точка зору. Обурюються, що не час сміятися з цього, адже в будь-якому разі будуть втрати, адже це наступ. Ну, це різна реакція, ну, психіки людей. Деякі люди в стресових ситуаціях десь починають або там закриватися, замикатися в собі. Хтось починає там істерично сміятися, хтось там у когось сльози. Тобто це різна реакція може бути. І ось ці, ну, я собі так розділяю, ось ці ось там мемчики, це якийсь вихід емоційному напруженню, який є у людей. Звичайно, там у цивільних не така напруга, як у військових, які безпосередньо кожен день там знаходяться, але, ну, страждають всі. Це можливість якось каналізувати свої емоції у вигляді таких мемчиків, у вигляді таких приколів, яких називають. Тому, а ще сподіваюся, що перша офіційна інформація вже буде з'являтися в середу десь по обіді. ЗМІ насамперед мають орієнтуватись так на на офіційну інформацію, тому що CNN пише, що 4 села на Херсонщині звільнили, чи публікувати такі речі. Давайте поки що не будемо це публікувати. Це публікують хай іноземні журналісти, в них є якісь джерела, але ми будемо спиратися виключно на офіційних речників, там, на Генштаб, там, ну, багато у нас є там оперативних командувань, багато речників є, і будемо чекати на їх інформацію. Тобто той же Віталій Кім, Офіс Президента. Я впевнений, якщо буде, ну, коли буде якась суттєва перемога, коли вже не буде, наприклад, населений пункт ходити з рук в руки, там, то до нас, то до орків, то навпаки, тоді вже прозвітуються і скажуть, що все, от там фронт такий-то, населені пункти такі-то наші, тут було вдало, тут не дуже вдало, і буде офіційна інформація, на підставі якої ми будемо вже робити, там, ну, обговорювати, робити якісь висновки. Єдине, що хочу зазначити, що внутрішньо ми маємо бути доволі оптимістично налаштовані, адже якщо російська пропаганда пише, що наступ на Херсоні українців захлинувся, що його подушили, значить все не так погано. Тобто. Це такий, ну, підрахунок, ну, косвіний. Давайте будемо оптимістично стриманими, тобто ми віримо, що дійсно буде краще, ніж було там вчора-позавчора, але і не треба розраховувати, що буквально там вже 1 вересня можна там по Херсону вже буде кататися на автівці там з українським прапором.
давайте будемо дуже обережними. Віримо, що це буде, але оптимістично стримано. Гаразд, давайте розберемося з тими речами, які були, адже багато їх трактують зовсім по-різному. Що таке перша оборона Херсону? Декілька є кілець або там слоїв, або редутів укріплення. Тобто це значить, що там одна траншея, яку прорвали, і все. І далі вже там відкривається Херсон, його там можна побачити, їхати. Декілька ліній укріплень є, там перша, друга, там третя, в залежності від того, як вони підготувалися. У випадку, якщо перша лінія вона ламається з якихось обставин, там обороняючися підрозділи повинні централізовано та організовано відійти на другу лінію, тримати вже другу. Якщо друга ламається, то вони беруть там свої пожитки, манатки і там тікають на там третю лінію оборони. А далі вже, ну, як історія буде розгортатися. А скільки таких ліній оборони Херсона? Наскільки ми знаємо, там, ну, десь три, або якщо не більше. Ну, тобто я чув таку інформацію про три. А за скільки кілометрів від Херсона перша ця лінія? Я не готовий сказати, це ж їх укріплення, це ж, ну, їх військова таємниця, вони ж тримали там все це утаємничено, і мені невідома така інформація. Взагалі, наскільки коректно називати, що вже почався контрнаступ, чи це лише початок до нього? Я ще скажу, давайте, може, почекаємо там, ну, коли буде офіційне повідомлення, щоб ми могли сказати. Можливо, це, ну, знаєте, як варіант, можливо, це і контрнаступ, можливо, це і, скажімо так, проба вогнем росіян, подивитися, де в них слабкі місця. Тобто пробуємо, дивимося, як вони будуть реагувати, звідки резерви вони будуть тягнути, чи є взагалі в них ті резерви. Можливо, це, скажімо так, такі обманні маневри. Тобто тут вдарили, подивилися, що вони перетягнули сюди свої сили, а наші зможуть вдарити там десь в третьому місці. Ну, це є багато різних військових хитрощів, таких уловок, фішок. І даний час, на жаль, невідомо, що саме використовують наші військові. Ну, власне, я теж до цього веду, що наразі говорити про контрнаступ в такому розумінні, як ми собі там думаємо, що це трішки зарано так робити. Да, трішки зарано, поки ми не поспішаємо, ну, немає такої, знаєте, історії там, ну, вірніше, такої ситуації, коли, як показували там у радянських фільмах, коли о, ура, там всі з прапорами там несуться там з різних боків, там захоплюють. Ми ж намагаємося зберегти наших військових. Для нас це набагато важливіше, ніж терміни там звільнення якоїсь території. Зрозуміло, що якщо було б там пару мільйонів там в резерві людей, то можна було б там, ну ладно, там 10 тисяч людей загиблих, це, ну, ще можна десь там зрозуміти, там, ну, з точки зору військового командування, але у нас є мета, у нас просто немає такої кількості людей, для нас кожна людина дуже важлива, і тому все робиться для того, щоб спочатку зробити так, щоб росіянам не було чим воювати, щоб просто, да, у них є автомат, є там ці гаубиці, але немає чим заряджати їх, немає чим стріляти. О, це вже таки перша серйозна цеглина для нашого успіху і перша серйозна цеглина на могилі росіян. Тобто ми ж робимо все планомірно. Дійсно, а чи мають чим стріляти, адже там багато складів на Херсонщині попідривали? Багато складів попідривали. Росіяни не зупиняють свої можливості по постачанню з різних регіонів Російської Федерації, з різних складів, з віддалених, за Байкалі, за Уралі, там, за Мур'я, я не знаю, що воно там ще є. Владивосток, вони тянуть з тих складів ще з радянських часів, які там були там на випадок вторгнення Японії. Там багато зберігали боєприпасів, вони їх тягнуть зараз в Україну. Зрозуміло, що не все це стріляє, не все є, скажімо так, в кондиційному стані, такому, ну, в нормальному, щоб працювало там десь, ну, 20 плюс років зберігання. Ну, це серйозний термін для снарядів, а як вони зберігалися, невідомо, в яких приміщеннях, чи в яких складах, чи на відкритому повітрі, яка там вологість. Якщо ці склади були поблизу до океану, то там підвищений вміст солі океанської, тобто в повітрі. Воно ж теж впливає на цю техніку, на ці боєприпаси, воно там солі роз'їдає, тобто сіль роз'їдає. Тобто це треба теж враховувати, але в них дійсно багато снарядів. Вони враховувалися, якщо не помиляюсь, 15 мільйонів одиниць, те, що в них було. Зрозуміло, там багато знищується, але вони багато підвозять і багато ще складів є. Тому процес триває.
Після прильоту по Антонівському мосту, тепер, я так розумію, ще й понтонну переправу вгатили. Чи мають вони як підвозити до Херсону ці боєприпаси? А ви знаєте що? Я бачив, як вони намагалися використовувати паромну переправу. Вони кажуть, там місцевий колаборант Кирило Стримовсов, він каже, що ось ми налагодили паромну переправу, показують там, що там цивільні, там 5-6 цивільних автівок, і десь там тихесенько затісалася автівка з Z-написом вантажна. Тобто вони використовують прикриття в якості прикриття цивільних, вони їх там цивільних ставлять на паром і там заганяють якусь вантажівку. Зрозуміло, що це буде не пуста вантажівка, не порожня, а з якимись там військовими девайсами, припасами. І в випадку, якщо наші поцілять цей паром, вони будуть казати, о, знову прокляті українці-бентерівці вбили цивільних. І будуть показувати там цивільні автівки, там речі людей. А про цю вантажівку, яка ввозить вантажі військові, нічого показувати не буде. Тобто вони прикриваються, тупо прикриваються цивільні. Ну, стандартна тактика отакого тероризму. Взагалі, просто нам, як Запорізька АЕС, там, коли вони в школах розміщуються серед цивільних кварталів, ну, це в них взагалі маскет. Коли людина багато каже, що ми там своїх не кидаємо, це значить, що своїх кидає. Коли вона каже, що ми захищаємо цивільних, це значить, що ніфіга вони не захищають, навпаки цивільні не прикриваються. Пане Іване, а щодо самого колаборанта Стримусова, чи він не накивав п'ятами з Херсону, як там 109-й полк, оцих терористів з ДНР і командування Росії? Адже десь проскакувала інформація, що він вже 2 дні з Воронежа мовить. Не думаю, що він в Воронежі, ну, не впевнений, поясню чому. А про нього ходили там розмови в місцевому осередку в Херсонщині, це, ну, серед мешканців, а він там отримав таку прозвище. Коротше, він вважався там городським сумасшедшим. Тобто він там з якимись ідеями бігав, там зривав засідання різних органів. Ну такі, знаєте, ну в кожному місці. Ну він антиваксер, якщо не помиляюсь, також був. Так, да, ну там взагалі там такий відбитий був. І мені здається, що він, по-перше, ну, щиро вірить, що Росія тут прийшла надовго. Він така ідея, планка в нього. А по-друге, навіть якщо він там хотів би втікати, то росіянам не вигідно, щоб він залишав цю територію. Він там як лялька. То його там руку вставили в одне місце і говорять. І він повинен бути на місці, оскільки треба тримати там місцеве населення, щоб вони бачили, що там місцева влада на місці, а не втекла. І ну, його не шкода взагалі. Навіть якщо там піде в розход, то ну, ніхто не буде шкодувати. Розхідний матеріал, абсолютно. Взагалі, просто, ну, вбили його, поставимо іншого, того ще одного іншого поставимо. Просто в нього така зараз медійна впізнаваність дуже досить велика. Він такий, я не сказав би, що харизматичний, але він, скажімо так, запам'ятовується, коли він це починає там цими руками розмахувати, кричати, ну, розказувати якісь речі, він запам'ятовується. Тобто він не просто якась сіра миша, там, ну, не, він запам'ятовується, да, з негативного плану, але в пам'яті відкарбовується. Що робити цивільному населенню? Просто є побоювання, що росіяни, якщо таки будуть відступати, а вони, я впевнений в цьому, будуть робити, вони можуть перетворити Херсон на Бучу чи Бородянку. Ну, тобто може бути якийсь жах, звичайний цей російський тероризм. Може бути, не виключено. Але я думаю, що така може бути історія, передбачаю, але ну, не надто великий відсоток цієї можливості. У росіян буде в першу чергу бажання зберегти своє життя. Якщо будуть вбивати цивільних, тільки, можливо, тих, кого запідозрять у співпраці з українською владою, запідозрять, що вони є коригувальником у вогню, тобто їх будуть розстрілювати, як вони кажуть, від суда і слідства, це можливо. Можливо, що вони будуть намагатися оточити себе цивільними, не дозволяти їм залишити місто, щоб збільшити втрати серед цивільних, показувати, ну, одразу ж нагнати туди, там, код РЕН-ТІВІ, там, Росія, канал, щоб показати, ось, дивіться, прокляті бандерівці вбивають своїх же. Тут Україна, ну, як вони показують Запорізьку АЕС, що українці почали обстрілювати атомну електростанцію. То 30 років не робили, а тут, у 22-му році, вовсі президенти вирішили, а давайте не обстріляємо ми Запорізьку АЕС, давно ми її не обстрілювали.
Знаєте, от ми буквально нещодавно говорили про стріму Усова, так, а там є такий самий колаборант, був Ковальов. Хто його знищив? Кому це вигідно? На даний час немає достеменної інформації, хто саме знищив Ковальова, за яких підстав, обставин він помер або загинув. Знаю, що там був конфлікт між групою, в яку входить Ковальов, а це група умовних, не умовних, а ФСБ. Там він, Ковальов, займав позицію міністра агропромислової політики регіону. Там були разом з ним міністри, називаються міністрами, а самі вони, по суті, ФСБшники, які приїхали з Калінінграду, там, з інших регіонів, вони їхали. Він був з ними, а в нього був конфлікт з іншою стороною, на якій був цей Сальдо та, там, Сальдо та інші. І, можливо, як варіант, вони там між собою не поділили сфери впливу, гроші, зерно, гроші від продажі зерна, можливо, як варіант. А українські партизани на сході, на півдні, точніше, перепрошую? Ну, я ще скажу, тут, ну, в цій даній історії це, ну, невідомо, хто там, це або партизани, або свої ж там десь його в сортирі замочили. А партизани – це взагалі супер історія. Я впевнений, що після війни, я багато разів казав, що буде там не тільки там книжка написана, а там двохтомник або трьохтомник буде написаний по мотивах роботи українських партизанів. Я впевнений, більш ніж переконаний, що сценарісти Нетфлікса будуть приїздити до Києва, до Херсону і збирати ці матеріали на черговий якийсь оригінальний серіал для показу на своєму каналі, на своєму стрімінговому сервісі. Тобто там дійсно відбуваються якісь цікаві речі. Багато людей працює проти росіян. Багато наших правоохоронців, колишніх, бувших, які залишилися на території, вони налагодили, скажімо так, сопротивлення, по аналогії з Францією, там рух опору, так є там рух опору, так. Спеціальні органи, правоохоронні органи, які знаходяться на нашій території, вони налагодили канали постачання зброї, вибухівки, різних там засобів, ураження, ціле вказання, тренують наших там людей, які знаходяться на окупованій території, вказують, кого треба знищувати, яким чином. Зрозуміло, не всі такі операції вдаються, але ми бачимо, там застрелили Сальдо, став від'ємним Сальдо, ну, там десь лежить з отруєнням серйозним, а підривають поліціянтів, там, і причому підривають, і не просто підривають, а ще й ведуть відеозапис цього підриву. Тобто, просто вдумайтеся, ми там подивилися відео, там проїздить поліцейська машина, і підірвали. Ну, класно, але ж це люди, які задумали цю операцію, вони заклали вибухівку, вони спочатку відслідкували маршрут пересування цих росіян, хтось підказував, що там коректував, що о, їде машина з такою швидкістю, орієнтовно 35 секунд буде на в точці ураження. Хтось віддавав там наказ або там нажимав там на клавішу, хтось вів зйомку. Тобто це не одна людина, тобто багато людей було. Рамштайн 5 буде, якщо не помиляюсь, 8 вересня. Саме так, 8 вересня він буде. Яку ми зброю отримаємо і чи вона нам суттєво допоможе так в звільненні півдня? Так, дивіться, в першу чергу, Рамштайни – це про злагодженість постачання, це логістика, відпрацювання логістики, щоб та зброя, яка нам необхідна, вона надходила, скажімо так, як в цеху. От, наприклад, коли ви бачите, наприклад, там виробництво кондитерських виробів, все ж працює синхронно. Там виходить пастіла, там шоколад, і всі цукерки їдуть акуратно на цьому, на конвейері, на ленті, вони падають ці, або запаковуються. Ну, любо-дорого смотреть. А Рамштайн має на меті, щоб все оце постачання зброї було обережно, красиво, щоб воно їхало дозовано, нормовано, щоб не було такого, що, там, що приїхали там 20 тисяч снарядів, і вони всі стоять там на кордоні, і всі не знають, а куди там, а куди вантажити, Сімеонович, а я не знаю, куди вантажити, та не запитуй мене, запитаємо зараз в Києві. І воно стоїть таким великим гамузом, росіяни, звичайно, це відслідковують, вони там є коригувальники вогню. На жаль, серед наших громадян, в прикордонних регіонах, вони їх там вербують, там, що посередковано через месенджери, або хтось там вже давно співпрацює. Їхнє завдання – відслідковувати, де зберігається ця зброя, відслідковувати канали постачання. І ось цей Рамштайн, основна мета, щоб постачати там гаубиці, постачати запасні частини до гаубиць. Була нещодавна рекламація наших військових,
на оці німецькі панзергаубиці 2000. Коли кажуть, слухайте, ну, німцям кажуть, слухайте, хлопці, у вас там ці гаубиці, вони щось виходять з ладу, щось там вони неякісні. А німці кажуть, ну-ну, там вони розраховані на 100 пострілів на день. Наші хлопці кажуть, секундочку, ми там робимо майже до 1000 пострілів. Які 100 пострілів? Нам треба ці там стволи міняти або там інші там запчастини. І ось там цей Рамштайн для того, щоб там привозити запасні частини, які нам необхідні. Снаряди до тих систем, які нам необхідні. Нам необхідна стрілецька зброя, яка саме, які саме боєприпаси. І воно все їде там обережно, ланцюжком, щоб росіяни не, перепрошую за жаргон, не спалили наші поставки, щоб не було, не вирахували систему постачання, якими вантажівками, якими там, які засоби маскування використовують. Тобто це все обговорюється. І, звичайно, українці звітують про те, як там використовується ті чи інше озброєння, там ці, наприклад, хаймарси, скільки снарядів отримали, там умовно, там, там пан Резніков, він каже, там, шановні колеги, там, джентльмени, ми отримали там 10 тисяч набоїв до хаймарсів, ми використали там 90%, вразили такі-такі цілі, вистрілювали таким-таким пакетами, ефективність звучання така-то, от там по мосту ми витратили там 300 набоїв, до чого це призвело, американці там зрозуміли, там треба врахувати, наприклад, там дальність польоту там на наступні рази цих снарядів, або там там щось підлампічити з точки зору софту. Ну, тобто там багато речей, які проговорюються. Гаразд. Хотів би також запитати щодо боєздатності російської армії, власне, більше керівництва. Є чутки про конфлікт Путіна та міністра оборони Шойгу. Якщо так, то з ким дід тепер буде ходити в тайгу гриби збирати? Давайте так, розмова не йде про конфлікт, розмова йде про відсторонення, розмова йде про невдоволення Путіним, діями, ну, Шойгу і всієї армії під його керівництвом. Шойгу, наскільки ми знаємо, він не знятий з посади, він продовжує залишати свої посади. Швидше за все, хтось там з його з генералів, там, або з ноунейм генералів, або з його заступників буде відповідати за, як вони кажуть, цю військову операцію, буде звітувати перед Путіним. Ну, звичайно, зрозуміло, що кожен керівник БТГ не буде там набирати там «Алло, дівушка, мені Кремль Путіна». Тобто ніхто не буде так телефонувати, звітувати. А буде якась людина, яка буде це все робити. Але вже зараз зрозуміло, що це не буде якийсь вундеркінд. Це не буде якась там зв'язочка, умнічка, ну, такий талантливий мальчик. Оскільки Путін терпіти не можна коло себе людей, які щонайменше дорівнюють його там професійним якостям або моральним, особистим. Для нього важливо, щоб люди з його оточення були десь на порядок менші. Ну, в розмірах особистості, в розмірах професійних якостей. Тобто на їх фоні він виглядає як просто альфа-самець, альфа-мачо. Пам'ятаєте, він себе оточує ким постійно? Він там разом з бабульками, він там фотографується, бабульки повинні бути на голову або дві нижче за нього, щоб він на фоні них виглядав такий там самець. Насправді, ну, ми знаємо, хто він, розуміємо, хто він. Тому я думаю, що буде новий керманич цієї операції, такий же самий, як і Шойгу, або, може, на порядок гірший, але він буде класно цокати каблуками, козиряти, що так точно зробимо все, всіх в вінігрет нафаршируємо, ну, і буде там намагатися це зробити. Але ми вже бачили там цього дворника, пам'ятаєте, сирійський м'ясник, його казали, ну, був він, ну, прийшов, ну, що змінилося? Ну, нічого не змінилося, десь його відсторонили тихесенько, і взагалі невідомо, хто керує там цією кампанією в Україні. Так, єдине, що я запам'ятав, це коли призначили на півдні керувати там південною цією операцією керівника військово-космічними силами Російської Федерації, ось наступного дня він вирішив, що в організмі України терміново не вистачає ракет. І тоді були масовані обстріли, тоді, здається, Вінниця була, ну, та Вінниця якраз була, Вінницю поцілили. Оце його був такий, знаєте, там виход крістіаночки, ну, в таночку. А тут, мені здається, в цій історії є ще два такі дзвіночки. По-перше, що Шойгу був один з небагатьох, власне, друзів Путіна в армії. І другий, чи сам Путін не почне керувати військовими операціями в Україні?
Звичайно, вже була інформація, що Путін приймає участь у керуванні цією війною. Він приймає там і звіти, і дає вказівки. Звичайно, що у нього там є ці імперські амбіції, він там тішиться і там постійно дивиться на Петра І, на Катерину. Там недаремно почали там з'являтися його аналогії з Невським, що там Невський побідів німців, там тут ух, класно, як хочеться бути таким ж. І він хоче там і Сталіна копіювати, що Сталін сказав, тут наступаємо. Всі є, тут наступаємо, і своїм там генієм він там переміг Україну. Однак дуже важливо, що і в чому, за що він ховається. Якщо він віддав вказівку і там якась операція була успішна, то завдяки мені, це ж благодаря моєму генію, там лучезарна звізда. Але от ось, якщо не буде невдала ця операція, то у нього завжди є виправдання, що ви неправильно виконали мою вказівку, ви неправильно виконали мій наказ. Ось дуже просто. Мені тут напрошується аналогія зі Сталіним, що коли він, власне, на початку Другої світової війни керував операціями, намагався всюди втручатись, ну, ми бачили результат. Хотілося, щоб і тут так було. Хотілося б дійсно. І дивіться, я так ще бачу собі аналогію. Вольно-невольно, але Путін починає копіювати Північну Корею. Він хоче бути там таким ідолом, тобто дійсно ідолом хоче бути, хоче, щоб на нього там божилися всі, щоб його там боготворили, підносили його як там лідер нації, там головний просувач ідеї Чучхе. І ось ще така подробиця невеличка. В оточенні Путіна він навколо себе тримає людей, правильно сказав, що там Шойгу, то його там близький друг, собутильник, не знаю, що ходять по цим по Валдаю, там п'ють мох там або кров кажанів, там таке щось. Медведєв, Рогозін, там оці федеральні канали ведучі, вони між собою змагаються, хто більше принизить Україну, Зеленського, ну хто якось так вітіювати щось скаже, європейських політиків, американських політиків, вони їх вісміють, тролять, там Медведєв, там алкоголік із Москви постійно щось вилізає, якусь там діч впіхне, і знову ховається в берлогу. Там Рогозін, керівник Роскосмосу, він там постійно в Твіттері намагався змагатися по влучності з Ілоном Маском. Там мав ще бісьонок, ну тобто, де Ілон Маск, де Рогозін, ну що ви там робите? І в Північній Кореї теж там вони змагаються, хто більше буде проявляти лояльність до лідера, хто більше буде плакати, у кого більше буде скорботи на обличчі, у кого менше скорботи, той, мабуть, американський агент. Так і в Росії. Хто не сильно там проти там європейців і українців щось висловлюється, можливо, він працює на Україну. Тобто тут уже може запідозрити в нелояльності. Вони таким чином змагаються там про публічні будинки ЛГБТшників, про звірячі публічні будинки. Тобто, пам'ятаєте, що вони там просто таку діч несуть. Ну, ти дивишся, думаєш, господі, що ви таке несете? Пане Іване, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам дуже. Про ситуацію на півдні та конфлікти в російському керівництві говорили з Іваном Ступаком. Це є колишній співробітник СБУ та експерт Українського інституту майбутнього. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте. Побачимось.